Вітаю вас на нашому каналі. З вами Владислав Збаранський і Дмитро Некипілий. Вітаю вас. Ми нарешті закінчили наш цикл про найпопулярнішу в практичній стрільбі помпову рушницю Benelli Supernova. І хочемо розповісти вам про ще одну найпопулярнішу в практичній стрільбі, але в стандартному класі напівавтоматичну рушницю Benelli M2. Варто зазначити, що це, ну, насправді одна з найбільш популярних рушниць у класі стандарт. За статистикою, з нею виступають приблизно 30% стрільців, що складає навіть більший відсоток, ніж з Benelli Supernova у класі мануал. Це приблизно десь 20%. Але враховуючи те, що ні в мене, ні у Влада немає цієї рушниці, то я хочу запросити нашого товариша, співклубника, у якого ця рушниця є. Це Ігор Літвиненко. Ти лог готов? Да. Внимание. Ну, я хочу сказати, що в Ігоря вона не лише просто є, ця Benelli M2, а він з нею досить успішно виступає, здається, вже 2 сезони. От, вже набрався досвіду тюнінгу, є великий досвід експлуатації, тому ту інформацію, яку він вам надасть, я думаю, буде дуже корисною і для майбутніх власників, і для чинних власників цієї рушниці. А враховуючи те, що Олега Доценка з нами немає, то я переходжу за камери, а на своє місце запрошую його. Доброго привіт. Дня. Привіт, Ігор. Доброго дня, дякую, що запросили. Я хочу сказати, якщо на тебе не в Діми немає рушниці, то в мене якраз є ще одна рушниця, яку можу вам продати. Так що... Ну так, бачите, робиться бізнес. Ну, враховуючи це в прямому ефірі майже, давай 20% знижки і розійшлися, ні? Виключи камеру. Ігор, дивися, в мене таке запитання. Я, хоча стріляю вже більше 10 років з помпової рушниці, але... Починав я свого часу з напівавтоматичної, саме тільки газовідвідної. І, в принципі, напівавтомати мені не чужі. Я обожнюю швидкострільність, обожнюю цю енергетику шалену стрільби з напівавтомату. Але, як на мене, віддача інерційної рушниці більш жорстка, ніж в газовідвідній. От чому ти обрав саме інерційну систему перезаряджання і чому саме Benelli M2? Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене все навпаки. Я починав з помпової рушниці. У мене був Hetsan Escort, яку я купив для... Зрадник. Яку я купив для самооборони, потім продав. І вирішив навчитися стріляти, прийшов на стрільбище практика і більше з нього не виходив. А коли я зрозумів, що мені Хацана недостатньо для того, щоб вдало виступати у матчах, я став перед вибором... матчевої рушниці, називаємо її так. І я керувався порадами Павла Портянко, який мені порадив купити М2, сорі за тавтологію. І я жодного разу про це не пошкодував. Тому що рушниця вкрай надійна і популярна. І ця популярність дає великий плюс, тому що номенклатура запчастин та різних причандалів для тюнінгу, ну, вкрай широка. А різниця між газовідводною рушницею та інерційною мені невідома. Невідома. Тому що весь мій досвід стрільби з газовідводної зброї вкладається в стрільбу з автомата Калашникова. І можу сказати, що віддача на М2 мені значно більше подобається, ніж в автомата Калашникова. Але ж М2 рельси не пробиває вздовж. Я скажу, що якщо одночасно стрільнути з М2 та з Калаша, то може і проб'є. Це все, що я можу взагалом сказати про М2. Мені дуже подобається ця рушниця. В мене за 15 тисяч на стрілу було тільки дві стокових поломки. Я маю на увазі стокових. Це ті, які в мене зламалися, незважаючи на тюнінг і незважаючи на запил. Це в мене вийшла з ладу пружина зуби екстрактора. У мене не викидалась гільза застріляна з патроннику. І в мене якимось чином, невідомим для мене, вийшла з ладу лапка подавача. І в мене патрон перекошувало при подачі патроник. Ну це ж на стрілом відбулося. Вже. Так, це вже відбулося десь на 14 тисячі. Тобто заміна цих двох запчастин мені дала можливість стріляти далі без зайвих проблем.
Ну, чудово. До речі, в американців з'явився дуже хороший термін, який характеризує спортивну зброю, означає спортивну зброю race gun. Гоночна, перегонна зброя. Так, race gun. От. І, власне, я вже стільки наговорив про супернову, що і про race gun Ігоря, нехай він розповідає повністю сам для вас. Дякую. Так, ну поїхали. Почнемо з розпаковки. В такому пластиковому кейсі вона до мене приїхала. Подивимося, що тут всередині. Різні бумажки, паспорти, які ми вкладаємо в бік. І дивимося комплектацію. 71-й ствол. Акуратненький. Загорнутий пластик. Мушу сказати, що я цим стволом вже один раз користувався, тому я на нього приклеїв мушку EasyHit і пофарбував підйом прицільної планки для того, щоб імітувати цілик при виконанні кульових справ. Так, далі ми маємо, де воно у нас тут відкривається, ствольну коробку. Це ми все зберемо трошки потім. А зараз подивимося, що у нас тут ще є. Ще в комплект входить 5 чоків, яких вам буде більше, ніж досить на виконання прав з спортивної стрільби. 4 чоки в спеціальних ячейках і 5 чок безпосередньо в стволі. Також входить ключик для чоків. Причому мушу сказати, що цей ключик досить вдалий, тому що він має рухоме руків'я. І у тому випадку, коли у вас магазин довший за ствол, він дозволяє викручувати чок без якихось проблем. Можу сказати, що на моїй попередній рушниці це руків'я було фіксоване. Ще в комплекті йде мастила Benelli та набір прокладок для коригування вуглів прикладу. Не буду їх всі доставати, якщо вам буде потрібно, ви можете там розібратися. Власне кажучи, це весь комплект поставки, який я отримав, відкривши коробку. І зараз будемо збирати рушницю. Зверніть увагу на цей обмежувач, який встановлений в стоковому магазині. Це обмежувач на 2 патрони. Я вам не раджу його викидати, тому що він може стати вам в нагоді, і ось чому. Наприклад, ми плануємо поїхати на матч в Німеччину. І там дуже цікава ситуація з тим, що законодавчо заборонено заряджати більше 10 патронів в магазин напівавтоматичної рушниці. Тому, якщо у вас магазин на 12 патронів, ви можете замість того, щоб міняти магазин, просто вставити цього обмежувача. Давайте розберемо цю рушницю. Подивимося, що в неї всередині. По-перше, для того, щоб витягти затворну групу, треба витягти лапку затвору. Вона спершу може бути трошки тугою, але потім розпрацюється. Вам може знадобитися навіть інструмент. Ось вся затворна група. Потім вибиваємо пін ОСМ. Дуже класний коврик. І притискаючи кнопку затворної затримки, виймаємо ОСМ. Все, оце у вас рушниця в розібраному вигляді, і ви можете приступати до її чистки, наприклад, після стрільби. Тепер повністю зберемо та порівняємо рушницю стокову з рушницею, яка вже підготовлена для практичної стрільби.
Для того, щоб краще поставити ствол, раджу поставити на затворну затримку. Тоді ствол стає легше. Я зараз не буду встановлювати пружину та перехоплювач, тому що буду міняти їх на інші. А зараз просто покажу вам, який вигляд має стокова рушниця Benelli M2. От такою вона приїхала до мене з Італії. Так, і тепер давайте порівняємо рушницю стокову, яку ми тільки назібрали, з рушницею, яка вже підготовлена для практичної стрільби, із якої я вже маю настріл десь близько 15 тисяч пострілів і дуже велику кількість холостих тренувань. Почнемо зліва. Перш за все хочу сказати, що в цій рушниці в мене ствол довжиною 61 см, а в цій рушниці ствол 71 см. Тому ви можете бачити, що вони трошечки різні по довжині. Так от, і в цій рушниці, як я вже казав, я встановлюю мушку EasyHit. Вона дозволяє досить комфортно прицілюватися в будь-яку погоду. Вона трошки засвічується, коли туди попадає світло. Далі. Я встановив чок подовжений. Якщо рідний чок має довжину отаку, то подовжений чок ще має десь приблизно 15 мм більшої довжини та насічку для того, щоб можна було вкрутити його пальцями без ключа, що досить комфортно при зміні чокових звужень на справах швидше. Друга причина, за якою я взяв цей чок. Справа в тому, що якщо подивитися на дульний зріз, тут встановлений чок, дульний зріз з стоковим чоком, ми можемо побачити, що в самому чоці є прорізи для ключа. І ось вони. І після стрільби туди набивається досить багато всякої брудоти, яку дуже складно вичистити. Я навіть використовував шуруповерт з мідним йошиком. І мені це все обридло. Тому я купив собі отакий чок, і там цих отворів немає, і я не знаю проблем з вичищанням дульного зрізу. Далі, як ви бачите, тут встановлено подовжений магазин. Саме цей магазин від української фірми ME. Досить вдалий магазин. Перехідна муфта також від ME і стяжка магазина та ствола від компанії Benelli. Це все буде встановлено на нову рушницю. Замість стокового магазину я буду встановлювати магазин від X-Rail. Чому саме його? На те є декілька причин. По-перше, це монотюб. Тобто у вас немає тут з'єднання, якому періодично можуть виникати затики патронів. У мене цього не виникало, але в моїх колег час від часу така проблема була. Друга причина, яка мені більш важлива, це стосується запилу. Якщо бачите, тут досить багато вибрано вікна заряджання. І при виборці цього вікна заряджання захватили бордюр, в який втикається перехоплювач. І десь за сезон у мене штатний перехоплювач почав вилітати на лоток. Тому, коли будете запилювати рушницю, будьте дуже обережні. В цьому магазині бордюр всередині. І він на глибині десь 7 мм. Тобто, окрім рідного бордюру, який встановлений в ствольній коробці, ще є бордюрчик в X-Rail, і це дозволяє сміливіше зробити розширення вікна заряджання.